Люди з особливими потребами потребують уваги та взаєморозуміння. Хто краще зрозуміє людину з інвалідністю, як не сам інвалід, каже голова товариства інвалідів Корольовського району міста Житомира Світлана Шевчук. Ця жінка постійно звертається до чиновників та підприємців, аби ті хоч чимось допомагали нужденним. Наша організація не фінансується державою і навіть комунальні послуги немає, ну, за рахунок їхніх спонсорських коштів платяться. Я їду тільки два рази на рік до спонсорів. Це перед пасхальними святами і до Міжнародного дня інвалідів, який святкується по всій земній кулі. І прошу, хто чим може допомогти, хто продуктами, хто коштами на рахунок перераховує. І за рахунок цього ми роздаємо ці подарункові продуктові набори десь 8-10 разів на рік. Люди з інвалідністю бідкаються. Якби не товариство, то зі своїми проблемами залишилися б сам на сам. От я, наприклад, у мене стенозоортального клапана. Я вже задихаюсь. Пенсія мала дуже. От, і виживай. Медикаменти 600 гривень получається, бо і тромбу відірвався, черепно-мозгова травма. Ходять по підприємствам і, ну, будемо говорити так, просять допомоги. Многі, ну, як жінки, і менше відказують, ніж якщо б я ходив. Під час урочистих заходів голова товариства інвалідів Корольовського району Світлана Шевчук подякувала доброчинцям за підтримку організації, а для людей з особливими потребами відбувся святковий концерт.